прикметно, що мешканці сіл і міст мають суттєві відмінності в цих оцінках. Хоча одні і інші виступають загалом проти продажі земель, але мешканці сіл в абсолютній більшості не підтримують ідею вільного продажу. Це 62,8%. А мешканці міст менш категоричні щодо заборони торгівлі землею у найближчому майбутньому. І становить це тільки 46,1%.